вітання глядачам обласного. В ефірі «Пряма мова». І сьогодні ми поговоримо про контрактну службу в армії, про умови та мотивацію. Сьогодні зі мною в студії Ігор Закриєвський, він заступник Сумського обласного військового комісара. Вітаю вас, Ігор Анатолійовичу. Отже, сьогодні ми говоримо про обороноздатність нашої армії і контрактну армію як такову. Скажіть, будь ласка, яка ситуація, чи охочі, неохочі юнаки йдуть на контрактну армію, і які мотивації, які можна зробити для того, щоб вони все ж таки погодились на це? Значить, в минулому році, 2015-му, планове завдання для Сумської області складало 408 осіб, яких ми повинні були відібрати та направити на військову службу за контрактом. Це завдання було виконано, ми відправили до лав Збройних сил України 409 осіб, які побажали заключити контракт та проходити військову службу. На сьогодні керівництвом Генерального штабу визначено чергове завдання на 2016 рік. Воно поки що невелике, це лише 97 осіб. І ми продовжуємо планові заходи щодо рекламування та агітації для того, щоб ті, хто бажають, прийшли до військових комісаріатів, пройшли відповідні заходи вивчення та були прийняті кандидатами на військову службу за контрактом. Які переваги і в чому міць і сила контрактної армії? По-перше, які переваги військової служби за контрактом? Це гарантія стабільного грошового забезпечення оплати праці, додаткові гроші виплати та винагороди, вільний вибір місця служби по всій території України. Тобто кожен бажаючий бути контрактником має право ознайомитися з переліком військових частин, які є в військовому комісаріаті, і за своїм військовим фахом вибрати ту чи іншу частину, де він бажає проходити військову службу. Також це щорічна відпустка 30 днів, право на отримання заочної вищої освіти за рахунок Міністерства оборони після підписання другого контракту, право на отримання безкоштовного житла, право на пенсію після 25 років вислугів та також інші соціальні гарантії, встановлені законодавством для військовозобов'язаних. Ви говорите про пільги, так, і переваги служби контрактної армії, але якщо розглядати і говорити про ситуацію у світі, війну армії, в чому сила і в чому міць саме контрактної армії? Вже неодноразово наголошувало, що військові, які прийшли на військову службу за контрактом, вони зробили свідомий вибір захищати свою державу, свою батьківщину, і вони в цей час свої служби присвячують володінню воїнською спеціальністю і становляться справжніми професіоналами. Мабуть, цьому є міць майбутнє Збройних сил України, що в неї будуть проходити службу люди, які побажали це робити, а не примусовими заходами туди були притягнуті. Хто може стати контрактником? Які вимоги до кандидатів? На сьогодні дещо розширено коло громадян, які можуть бути приймати на військову службу за контракту. По-перше, це військовослужбовці рядового складу, які проходять військову службу за призовом під час мобілізації. Також це військовослужбовці рядового складу, які проходять строкову військову службу. Громадяни призовного віку, які мають вищу професійно-технічну повну або базову загальну освіту, але не проходять строкову військову службу. Також зобов'язані резервісти, які не мають військових звань сержантського та старшинського складу, та жінки з відповідною освітою віком від 18 до 60 років. Це на час мобілізації та особливий період. Розширене коло цих людей. Як жінки, охоче чи неохоче йдуть на таку службу? Скільки вже набрали там слабкої статі? І де саме вони несуть своє таке військове чергування? За минулий рік нами на військову службу за контрактом за бажанням було направлено 38 жінок. Переважна більшість з них поїхала проходити військову службу в навчальний центр, де опановують таку фах як кухар або зв'язківець, після чого їх розподіляють за військовими частинами за замовленнями, де вони потрібні, зі своїм спеціальностями. Готуючи контрактників, всіх цікавить питання, що буде далі і куди саме їх направлять. Це контрактники всі хто? Контрактники, в яких ви набрали. Тобто із кількості мобілізованих, із тих, які вперше вирішили опанувати військове ремесло. Так, ну військовий комісаріат, він набирає тих, хто по-перше заключає контракт. Військовослужбовці, які призвані за мобілізацією, вони проходять військову службу в військових частинах, і там командир військової частини за їх бажанням з ними заключає військові контракти. Тобто вони продовжують проходити військову службу в тих частинах, де вони були призвані і де знаходяться. Тих молодих людей, які приходять до військових комісаріатів, ми, по-перше, направляємо в навчальні центри. Найвідоміший з них – це 169 навчальний центр «Десна»,
де вони проходять відповідну фахову підготовку, здобувають військову спеціальність, після чого їх також розподіляють по різним військовим частинам по території України. Вирішила я прийти до вас на контрактну основу. Що далі буде? Тобто, за якими критеріями визначається, куди людину, в яку саме військову навчальну частину відправити? По-перше, проходиться медичний огляд, визначається ступень придатності до військової служби, також ступень придатності до служби в окремих підрозділах, тобто розвідники, десантники. Це одна категорія, де потрібне здоров'я. Інша категорія мають менші вимоги до стану здоров'я. Далі вам пропонується перелік військових частин, де ви можете вибрати ту частину, де бажаєте проходити військову службу. Якщо у вас немає якогось бажання, ви бажаєте на наш розсуд запропонувати вам, де проходити військову службу, то ми будемо вам пропонувати, по-перше, це навчальний центр. На який фах найбільший попит військової такої підготовки, спеціальності? Попит, він постійно змінюється відповідно до тих завдань, які виконуються Збройними силами України. Сам більший попит – це, як відомо, на бойові військові спеціальності. Це командири бойових машин, командири танків, механіки, водителі, зв'язківці, спеціалісти інженерних військ. Якщо хтось вирішив, переглянув наш ефір, все ж таки піти на контрактну основу, на контрактну армію, куди їм звертатися? Які саме документи необхідно для цього подати? Якщо вже хтось дійсно рішив стати військовослужбовцем і підписати контракт, йому необхідно прибути в військовий комісаріат за місцем проживання, тобто місто Суми – в Сумський військовий комісаріат, місто Конотоп і Конотопський район – Конотопський військовий комісаріат, звернутися до будь-якого військовослужбовця комісаріата, він направить у відділ комплектування, який займається питаннями відбору на контрактну службу. Там буде надано перелік документів, які необхідно зібрати контрактнику, і роз'яснені всі процедури щодо відбору до прийняття на військову службу за контрактом. Ірина Анатолійовича, напередодні ефіру, напередодні запису ми з вами спілкувалися. Скажіть, от як ви зараз оцінюєте загальний стан підготовки наших чоловіків, які приходять на контрактну службу або йдуть на мобілізацію? Чи готові, чи не готові, деякі прогалини? Різні ж категорії людей приходять на контрактну службу. Якщо приходять ті військовозобов'язані, які вже проходили строкову військову службу в лавах Збройних сил СРСР або в лавах Збройних сил України і були звільнені, і сьогодні вони вирішили знову стати військовослужбовцями, то їх свідомість значно вища. Вони дійсно бажають бути військовослужбовцями. І визначити їх ступень готовності, мабуть, він дещо вищий. Ті хлопці, які йдуть служити, ще не проходили строкової військової служби, вони, по-перше, йдуть, мабуть, спробувати себе в інших умовах. Тому їм і запропоновується перший контракт лише на 3 роки, після чого вони вже самі обирають, чи продовжувати кар'єру військового, чи може вже змінити своє життя і не зв'язувати їх зі Збройними силами України. І з кількості мобілізованих, який саме відсоток погоджується на контрактну основу? Питання щодо мобілізованих, більш притаманно військовим частинам. Ми маємо певну статистику, десь до 12% мобілізованих погоджуються в подальшому продовжувати військову службу за контрактом. Яка заробітна плата? Чи вистачає того матеріального заохочення, аби люди йшли на контрактну основу? В 2015 році виплати грошового забезпечення були на тому рівні, які були раніше встановлені, вона була не дуже висока. Це було урядового складу від 3000 гривень, не більше. Але в грудні було прийнято рішення президентом України, міністром оборони, начальником Генерального штабу. І вже з січня місяця, за тими розрахунками і тими документами, які будуть надані до військового комісаріата, грошове утримання рядового буде складати від 6000 гривень на місяць. Це залежить від досвіду, чи це якщо людина вже приходить, неважливо, новачок чи новачок у цій галузі, вже має право претендувати на цей уклад? Так, 6 тисяч – це мінімальна зарплата, це буде отримувати грошове забезпечення той військовослужбовець, який тільки прибув і поступив на військову службу за контрактом. Як довго триває навчання? Відповідності від військової спеціальності, яка запропонована військовослужбовцю, навчання триває від 1 до 2 місяців в навчальному центрі, після чого він вбуває до служби військової частини. Говорячи про обороноздатність країни, сьогодні одну, як із найсамих сильніших армій, розглядають армію контрактників Ізраїлю. Україна на цьому шляху, як ви характеризуєте
план нашого руху. Ми колись досягнемо такого рівня, чи буде якось розвиватись інакше? Ми досягнемо того рівня, який є в Ізраїлі, якщо ви берете як приклад. По-перше, тоді, коли всі громадяни України будуть усвідомлювати свій обов'язок перед державою і виконувати всі свої завдання і обов'язки, по-перше. Тобто, якщо потрібно буде йти на військову службу строково, всі молоді хлопці будуть приходити і йти на військову службу. Якщо потрібно всім служити в Збройних силах, то всі будуть служити в Збройних силах, ніхто не буде ухилятися або вигадувати різні шляхи щодо усунення себе самого від військової служби. І це перший крок, який надасть можливість створювати і мати сильні Збройні сили. Із тої кількості військовослужбовців, які зараз проходять військову службу, я вважаю, що, мабуть, відсотків 90-95 – це люди, які дійсно за покликанням і виконують свої обов'язки. І на сьогодні дають можливість всій державі почуватися більш-менш спокійно. Як сьогодні роздаєте повістки? Чи доходять вони до свого адресату? Як взагалі загальний такий бойовий і патріотичний дух наших призовників? Ну, це вже питання минулого призову більше буде, який, як, до речі, відомо, Сумська область не виконала на 37 чоловік. Ми не змогли виконати план цілком, який можливо було виконати. І тут у нас лідери в лапках – це місто Суми і інші міста обласного значення, де, мабуть, проживає найбільш підготовлена молодь, яка не бажає проходити військову службу, яка вважає, що якщо проводити час за комп'ютерами в клубах, це більш краще, ніж пройти військову службу один рік, да, мати можливість вже при необхідності захищати, по-перше, самого себе, своїх рідних, свою сім'ю від ворога, якщо на те буде необхідність. Тому сьогодні ще розпочинається робота по врученню повісток. Ну, ми склали списки тих осіб, яких повинна буде оповіщати. І будемо проводити заходи оповіщення засобами силами військових комісаріатів. Так визначено законодавством, ми будемо ці заходи виконувати. Ігор Анатолійович, а як ви вважаєте, оці плани, які існують, вони все ж таки якось руйнують оце уявлення, коли людина має віддано і патріотично піти, гідно віддати і відслужити свою місію? І коли віддають ці повістки, коли оце є план виконання, треба зібрати 200 добровольців, а не там 10. Як ви це прокоментували? Якщо ви знаєте, як не можна виконати много заходу, якщо не здійснювати планування, по-перше. І кількісні показники осіб, скільки потрібно відібрати на строкову військову службу, це такий умовний план. Ну, якщо в Україні потрібно було призвати 12 тисяч призовників, то як хоч це не вирішуй, Сумська область отримає 350 осіб, 362, 344. Тобто, ну, якісь планові показники, вони існують завжди і будуть існувати. Не можна, говоря русським язиком, кинути кліч, а давайте всі підемо служити. Так. І прийде 5 чоловік, а треба, щоб прийшло 8. Да? Але все ж таки, знаєте, наражаюсь на одну і ту саму думку, що патріотичним вихованням потрібно займатися вони вже в такому віці в 20. Так, 3-25 років, а все ж таки з маличку. Як, наприклад, там Сполучених Штатах Америки дають присягу прапору держави, і якимось чином самого маличку готують людину як захисника. І ви знаєте, що все патріотичне виховання, по-перше, це розпочинається у сім'ї кожного. Якщо батьки з дитинства розповідають хлопцю, який його обов'язок, що він захисник своєї батьківщини, то він, мабуть, і виростає з тими думками. Якщо за своїми напрямами розсуду, батьки годують з нього іждівенця, опять русське слово, то він і виростає таким. І потім він шукає зліва, справа, хто замість нього буде виконувати ці обов'язки. Ігор Анатолійович, але ж можна зрозуміти і тих людей, які за покликанням серця і з патріотичним таким побажанням їдуть на схід нашої держави, в гарячі точки, але там стикаються з якоюсь зрадою. Ну, що по поводу зради, я не зовсім точно розумію, що гідність. Ну, наприклад, якщо говорити там незабезпечення, некомплектація, там, наприклад, там берці, військова форма, бронежилети, каски, коли доводиться, коли, ну, просто стикаються, коли наражаються на небезпеку щодня. Ну, на сьогодні, насколько мені відомо, що в перше час, коли почалися всі ці бойові дії, звісно, були якісь проблеми з комплектовкою. На сьогодні, по докладам, тому що в інтернеті Міністерство оборони розповсюджує інформацію, проблем с экипировкой военнослужащих не существует, что все всем обеспечены.
Наверное, трудно было предположить, что если неожиданно начались такие боевые действия, что вооруженные силы и структуры по их обеспечению могли бы быть готовы, чтобы сразу же 100% выполнить все задачи. На сегодня проблемы эти устранены. Один пример маленький приведу. Но если уже военкомату выдали военную форму полностью, то я так понял, то мы обеспечиваемся в последнюю очередь. То, наверное, я могу доверять тем информации, которую Министерство обороны распространяет, что форма в вооруженных силах есть у всех военнослужащих. Добре, тоді наражається на небезпеку, смертельну небезпеку. Тобто, йдучи на схід, людину треба підготувати, що вона в будь-який момент може віддати своє життя за батьківщину. Нет, ну, понимаете, как, если человек приходит служить в армию, он понимает, что служба в армии – это сама по себе опасная специальность, она определенный риск своей жизни несет. Естественно, когда идут боевые действия, степень этого риска еще более увеличивается. Поэтому, ну, как рассказывать о сложностях, которые его там постигнут, мы, конечно, проводим определенную работу, но вообще человек сам по себе это понимает. Те военнообязанные добровольцы, которые первую волну приходили по мобилизации, то есть люди все прекрасно понимали, куда они идут, какая проблема. На самые умовы погоджуются, и все же таки нашу державу потрібно захищати, аби не допустити ескалацію конфлікту і ноги ворога на нашій території, для того, щоб у нас збереглась наша незалежна і самостійна держава. Ігор Анатолійович, дуже дякую за те, що завітали до нашої студії. Ми говорили про комплектування контрактної армії, а ми повернемось за кілька секунд. Залишайтесь разом з нами. Добрий вечір вам. Ми продовжимо говорити про контрактну армію, а також ситуацію на сході нашої держави. У мене в студії експерти. Микола Назаров, директор Центру дослідження регіональної безпеки Сумського державного університету. Вітаю вас. Вітаю. Андріана Костенко, політолог. Мої вітання. Добрий день. І також Артем Бондар, доброволець ДУК 5-й батальйон. Добрий вечір вам. Отже, розпочну нашу розмову з інформації. У разі збереження стабільної ситуації на Донбасі, демобілізація військовослужбовців, призваних під час четвертої хвилі мобілізації, може бути оголошена в березні-квітні 2016 року. 31 грудня завершується термін виконання мінських домовленостей. Після цієї дати можна буде говорити про конкретні терміни мобілізації та демобілізації. Зазначив начальник Генштабу, за його словами, терміни та обсяги сьомої хвилі мобілізації ще не визначені. Він також додав, що сьома хвиля мобілізації буде меншою за чисельністю. Сьома хвиля мобілізації досить важливо, наскільки якісно вона пройде, оскільки хлопці, які проходили службу в АТО, говорять, що дуже важливо, якою буде саме вона, бо не організована, як і з-під палиці, така мобілізація нікому не потрібна. Пане Артеме, що ви можете на це сказати? Сьома хвиля мобілізації буде однозначно, зараз лише уточнюється, це кількість мобілізованих і терміни її здійснення. От зараз Міністерство оборони намагається зменшити кількість мобілізованих і збільшити кількість контрактників. Вони мотивуються тим, що контрактники – це люди вже більш професійні, що підвищить нашу професійність армії. Також професійна армія буде переходити на стандарти НАТО. От і також контракт. Контрактники більш мотивовані. Коли військовий більш мотивований, він знає, за що він воює, то він буде краще виконувати свої обов'язки. Але тим не менше, охочих піти за контрактом не так вже і багато, і тому у нас так відбувається. Ну, цього питання є такий злий жарт. Ті, хто повертаються, на жаль, не всі обіцянки виконуються. Коли я був на фронті, хлопці стояли не за обіцянки, вони знали те, що треба захищати Україну. От складні моменти на фронті лунали багато гарних слів, те, що чекає про повернення додому. Хлопці понадіялися, прийшли. Щось виконується, щось не виконується. От, і коли їх знову кличуть, у них, якщо вони туди йдуть, у них лише патріотична мотивація, не фінансова. Не за обіцянками, не за обіцянками, а просто так. Така своя позиція. Але знову ж таки, більшість у нас по мобілізації – це люди більш старшого віку, це не молоді хлопці, в яких є сім'ї, в яких є кар'єра, і треба ставити, починати на нове життя, будувати військову кар'єру, чи продовжувати ту кар'єру, яку вони була тут.
Пані Андріано, запитання до вас. Скажіть, будь ласка, які взагалі перспективи контрактної армії? Ми бачимо, з одного боку є плани, які потрібно виконувати. З іншого, є невеличкий відсоток людей, які охоче на це йдуть, оскільки це співпадає з особистою позицією патріотичною. Як на мене, іншого шляху, ніж контрактна армія, для України немає, тому що, власне, лише професіонали можуть дати той результат і виграти війну, яку сьогодні веде Україна, змушена вести Україна. А з іншого боку, треба розуміти, що перехід на контрактну армію – це довгий процес, це процес такі стратегічні завдання, і тому швидко професійно армія не зможе перекваліфікуватися. Тому сьогодні український уряд змушений з одного боку проводити загальну мобілізацію і набирати людей, можливо, менш мотивованих, але з іншого боку тих, які готові якби допомагати країні, а з іншого боку паралельно проводити цю реформу. Запитання до Миколи Назарова. Ми бачимо, з одного боку є мотивуючий фактор, пільги, субсидії, які надаються військовослужбовцям, з іншого боку навіть зарплата у 6-7 тисяч не всіх приваблює. Що потрібно зробити з боку держави для того, аби хлопці заохотилися і пішли захищати батьківщину? Дякую за питання. Артем вже частково дав відповідь на це питання. Потрібно, на мою думку, побудова довірливих стосунків між державою та військовослужбовцями. Тобто військовослужбовець, який захищав свою країну, має бути впевнений, що коли він повернеться, всі соціальні та інші зобов'язання, які держава дала, будуть виконані. Бо якщо їдете з сектору А в сектор Л, нічого з ним таки не трапиться, що його завжди прикриють. Так. Ну, тобто тут іде мова насамперед про професійність самої армії. Тобто більше людей з'явиться бажаючих служити в армії, якою є зміст гордитися. Так? Тобто сьогодні потрібно, щоб Збройні Сили України стали таким взірцем, от як на яким чином намагаються побудувати поліцію, так, на рівні довіри, професіоналізму високому. От саме за таким принципом має сьогодні вибудовуватися Збройні Сили. Сьогодні багато експертів розмірковують з приводу того, яка ефективна армія, призовна чи контрактна. Скажіть, будь ласка, Микола. Однозначно контрактна, але треба розуміти, що ми у стані війни, і тому, скоріш за все, лише контрактниками обійтися не вдасться. І колега Андріана Миколаївна сказала дуже точно, що перехід на контрактну армію для України буде досить довгий. Це питання фінансові, це питання організаційні. Але я бачу два позитиви. Перше, це те, що не менше 5% ВВП виділяється на питання військові. Це безпрецедентний крок за історію України. І друге, те, що українська армія переходить на стандарти НАТО. Я вважаю, це дуже перспективно, і це буде сприяти, що все ж таки через певний час контрактна армія буде, і вона буде професійна. Сьогодні, як приклад, бачимо ізраїльську армію. Так, я вже сьогодні в ефірі згадувала, як взірець такий. І ми бачимо приклади, коли наші союзники з боку європейських країн, з боку Сполучених Штатів Америки сьогодні готові підтримувати Україну в розбудові контрактної армії, професійної армії. Ми бачимо, що ситуація дещо стабільна, але тим не менше, якщо переглядати військові щоденники, то попри мінські домовленості, кількість обстрілів за добу – це десь приблизно 30 у той час, коли має бути тиша. Артеме, запитання до вас, що відомо? Ну, я хотів додати до попередньої репліки, під кулями працюють добре однаково, що хлопці, які на контракті, що мобілізовані, у них мотивація – це захищати свою Україну, от, не гроші передусім, але безумовно перехід на контрактну армію потрібен. Але це, знову ж таки, довготривалий процес, і він однозначно буде болючий, тому що тут є і за, і проти, але дивлячись на ті тенденції у світі, контрактна армія все ж таки… Я успішний. Запитання повторити чи? Я пам'ятаю. З приводу обстрілів в січні місяці, вже коли були створені мінські угоди, на одній позиції за день мало бути 50 обстрілів, і це нікого не дивувало. Навіть коли і місії ОБСЄ страждали від обстрілів. Зараз відносна тиша, військові, ну, називають це тишою, тому що кількість обстрілів суттєво знизилася в сотні разів. Але ж знову ж таки, якщо домовляються декілька країн, як в мінських угодах, то вони повинні виконуватися повністю, не частково. Але ми бачимо, ситуація така, пані Андріано, запитання до вас, що Україною в мінській домовленості дотримуються,
З іншої сторони, ні. Тобто 30 обстрілів все одно зафіксовано. Тобто тиші як такої немає. Ми чудово розуміємо, що саме Росія контролює бойовиків, і я думаю, що саме ця країна повинна нести повну відповідальність в першу чергу за законами, за міжнародним правом, за недотримання цих домовленостей. Але з іншого боку, треба розуміти, що поки що краще хай дипломати домовляються, ніж якісь сини когось помирають. Але ж сенс таких домовленостей, якщо вони не дотримуються? Все рівно є сенс, треба розуміти, що ми живемо в демократичній країні і потрібно використати всі можливі демократичні, міжнародні, політичні механізми для врегулювання конфлікту. Кажуть, є такий відомий вислів, що політика закінчується тоді, коли починають говорити військові. Я думаю, що все-таки під тиском зовнішніх партнерів, під тиском тих санкцій, які сьогодні діють проти Росії, все-таки певні зрушення відбуваються. Хоча б можу навести один приклад, коли представник Росії на мінських домовленостях зазначив, що Донбас – це справа України. Тобто вже навіть в таких фразах… Зміниться риторика, так, таке потепління. В таких фразах свідчить про те, що вже розуміють, що це суверенна частина території України. Ну, ми бачимо, що черговий раунд тепер із Гризловим, але все одно режим повної тиші не дотримується. Росія щось має на увазі, коли вводить чергового гравця у цих домовленостях? Пані Андріано. Тяжко сказати, швидше за все, це намагання відтягнути процес і намагання заморозити конфлікт. Не вирішити його, а заморозити. Чи є що додати, пане Миколо? Так, є що додати. Хотів сказати, що от Ірина Геращенко, представник президента з питання регулювання, як на мене сказала дуже таку влучну річ. Мінські угоди не виконуються, але працюють. На мою думку, це найбільш влучна заява. Справа в тому, що дійсно, якщо подивитися на пункти Мінської угоди, то повністю не реалізований жодний пункт. Так? Ці пункти не всі її бачили, до речі, і доступ до них якийсь такий обмежений. Так, в принципі, можна в інтернеті знайти. І питання в тому, що вони не виконані повністю. Але, наприклад, представник ОБСЄ нещодавно заявив, що з літа втричі зменшилась кількість загиблих, кількість обстрілів. Тобто ми можемо бачити, що прогрес є. І прогрес у обміні заручників також він є. Стосовно Бориса Гризлова, є думки експертів, що це, скажімо, краще для нас ситуація. Гризлов. Тобто компромісна така кандидатура? Так, це показник, що Росія націлена на урегулювання конфлікту. Проте я не поділяю цю точку зору. Я не вважаю, що, в принципі, зміна представника на щось впливає. Я вважаю, що плани Російської Федерації, вони довгострокові, і вони стратегічні, і вони ніяк не залежать від того, хто буде представником у контактній групі. Говорячи про бойовиків і окупантів, все ж таки невідомо, що в них в голові, і завжди очільник країни-агресора може ссилатися на те, що він не знає, які їх дії, і він на них не може впливати. Це абсолютний абсурд, тому що чудово. Насправді ми то знаємо, так? Да, всі чудово розуміють. Які прапори, які стрічки з'явилися, звідки так, вони? Так, і саме які збройні сили підтримують бойовиків. Тому, звичайно, розв'язання конфлікту можливо лише у випадку, коли Росія дійсно цього захоче. А оскільки поки що вигідний конфлікт в Україні для Росії, то, як на мене, це швидше буде заморожений конфлікт і лише, знову ж таки, під санкціями, можливо, якимось чином послабити позиції Росії. Якщо говорити про мінські домовленості, в них чітко окреслено, над якими територіями Росія все ж таки хоче зберегти такий контроль. На мою думку, не принципово саме які території, принципово мати контроль, мати такий же вплив, як в Абхазії, Осетії,
на Горному Карабасі для впливу на пострадянські країни, для збереження їх у власній зоні впливу. Якщо говорити про прогнози, тобто це утвориться все одно така республіка, як Придністров'я, тобто інакшого випадку не може бути. От Артеме, що ви б сказали з цього приводу? Ну, дивлячись, як воно зараз відбувається, зараз саме така картинка і вимальовується. Це було зрозуміло з самого початку конфлікту, коли Україна почала впиратися, вже не просто спостерігати. От, на жаль, Росія також не все контролює в ДНР і ЛНР, тому що там незаконні збори інформування, вони є непостійними, вони є неконтрольованими. От, і тому, скоріш за все, буде нове Придністров'я на території України. І безпосередньо це проблема є лише України, і лише нам з нею треба буде розбиратися. Згідно з цими домовленостями, Микола, скажіть, будь ласка, все ж таки треба буде визнати Україні особливий статус певних територій Донецької та Луганської областей чи ні? В цих домовленостях іде, що Україна визнає, що там особливий режим, особливий статус. Так, ситуація, перед якою українська еліта стала дуже складна. І, по суті, вибір такий. Якщо ми підписали Мінські угоди, то один із пунктів, дійсно, це правки до Конституції в частині децентралізації, що передбачає так званий особливий статус. Це федерація чи ні? Це просто територія з певними особливими територіями. Це територія, яку де-факто ми не контролюємо. Так. Угу. Так, справа в тому, що якщо ми підписали Мінські угоди, ми маємо приймати ці поправки. Або якщо ми визнаємо, що це суперечить нашим національним інтересам і це неприйнятно, ми маємо виходити з Мінську. По-іншому неможливо, тому що ми дали гарантії, ми підписали ці угоди, тому або ми приймаємо ці зміни, або ми відмовляємося від Мінського. Артем, як добровольці дух 5-й батальйон, як ви поставились до того, що треба все ж таки визнати особливий статус окремих територій Донецької та Луганської областей? Особисто, моя думка, це програшна позиція зі сторони України, але, знову ж таки, це моя думка, тому що в мене вже є свої враження від війни побаченої, ну і керуються інші стимули. Я бачу лише, що треба перемагати, відновлювати державу, кордони її, а не визнавати якусь територію, під тими чи іншими приводами провести вибори чи не провести там на якихось територіях ті ж самі вибори. Якщо територія підконтрольна не українцям, значить не можна визнавати ту територію, однозначно. Але ж який вихід? Вихід – це відновлення кордонів. Це, ну, тобто війна до переможного кінця, допоки ці території не вернуться так, під так. контроль нашої держави? Я не говорю, що треба закінчувати війну в столиці окупанта. Хотілося б, звісно, але треба відновити ті кордони, які були до березня місяця 2014 року. Пані Андріана, у вас які прогнози? Тут просто дивитися на ситуацію. З одного боку, треба визнавати, що є територія України, яка дійсно не підконтрольна нам, і, можливо, потрібно десь фіксувати цей пункт і чесно говорити, і саме з цим пунктами виходити на Мінські домовленості чи на інший, можливо, формат домовленості. З іншого боку, дійсно казати, що ця територія є тимчасово не підконтрольна, і, власне, дійсно проводити там операції під різними назвами для того, щоб відновити суверенітет країни. Так, Артем, що задати хочете? Вже я як поглядач новин, я дивлюся, ми визнали Крим територією тимчасово окупованою. На жаль, лише силами людей, не державою, робляться якісь спроби повернути ту країну. У нас вже є така народна забава, «Конець світу» називається. От. Але, на жаль, це робить не держава, а люди на ентузіазмі. Сила людська, вона є потужнішою, так, ніж так. сила. На щастя, в українців сила до перемоги є. Микола так чудово володіє інформацією з приводу мінських домовленостей, якось одразу і знайшов в інтернеті, але все ж таки виникає таке логічне запитання. Не всі знайшли в інтернеті. Чому ці мінські домовленості, ну, так не відкрито поширюються і читається, розповідається керівництвом нашої держави для того, щоб кожний громадянин володів і знав про те, що відбувається, як всередині нашої держави, так десь і на кордоні, де зараз стоять збройні конфлікти та протистояння.
Справа чому тому, не в супервільному доступі? А так, ну, хто хоче, хто знає якісь такі можливості, той знайде, а інші ні. Справа в тому, що це особливості влади. Влада завжди намагається певну інформацію від суспільства скрити. І не обов'язково тому, що не довіряє. Певна інформація може викликати певні соціальну напругу. Але все ж таки, я вважаю, що такі угоди, як Мінські, мають бути у суспільстві, тому що стосуються кожного і не є справою лише керівництва. Андріано, запитання до вас. От говорять, для кого війна, а для кого мати рідна. Тобто, дехто говорить, що певні політичні еліти зацікавлені в тому, щоб якнайдовше тривав цей озброєний конфлікт на сході нашої держави. Що ви можете з цього приводу сказати? І кажуть про те, що можуть підливати масло у вогонь. Ну, звичайно, завжди знайдуться сторони, як і в самій Україні, так і за Україною, які будуть зацікавлені в конфлікті. Що стосується певних політичних сил, то, власне, це, як правило, ті сили, які намагаються отримати реванш, так, і саме граються з електоратом східної частини України. Ось, ну, на жаль, не від них, чи на щастя, можливо, не від них залежить розв'язання цього конфлікту. Нещодавно на днях згадували наших кіборгів, якраз була річниця. Якщо говорити про війну, от можна і згадати і бій за Донецький аеропорт. Запитання до Артема. Скажіть, будь ласка, яка була особливість утримання цього об'єкту, стратегічна особливість, і що саме цей бій дав для України, для наближення миру? Ну, скоріш за все, аеропорт був таким аванпостом пропаганди, показу те, що наша армія є сильною. От, я як безпосередній учасник тих подій, я воював на території села Піски. От, ми утримували ті позиції, не витримав бетон у хлопців, на жаль. От, але я вам скажу так, що аеропорт досі контролюють українські війська. Термінали і вишка аеропорту – це не єдині позиції. Злітна смуга до сих пір контролюється нашими військами. Тобто сепаратисти нічого не зможуть зробити. Успіхів у них практичних нема ніяких. Ну, такий даб став як символом, так? Символічний. Символом так. Мужності, відданості, інтересам нашої держави, як до кінця хлопці стояли. Говорячи про міжнародну політику, я знову дивлюсь на Андріану, хотілося б запитати, от звернення Обами до Сенату США про необхідність закону, який би дозволяв використовувати Збройні Сили Сполучених Штатів Америки, не лише в Сполучених Штатах Америки, а й за межами. Це якщо говорити про Сирію, напевно, що можна згадати і нашу державу у цьому контексті. Ну, нещодавно виступав посол України в Сполучених Штатах Америки Валерій Чалий, який зазначив, що швидше за все Сполучені Штати Америки активніше почнуть допомагати Україні в збройному конфлікті. Власне, навіть ми знаємо, що в бюджеті США виділено 658 мільйонів доларів саме на фінансування оцієї збройних сил України. Так. Тому, як на мене, протягом всього цього конфлікту відбувається така координація між адміністрацією президента, між українським урядом і Сполученими Штатами Америки. І сьогодні Україна така переходить від зони впливу Росії в зону впливу Західного світу. Я думаю, що це більш цивілізований світ, тому для нас це вигідніше. Говорять, також і розглядалася так звана українська доктрина, так? Так, розглядалось. Є, ну, це на рівні пліток таких серед експертів про те, що сьогодні залучені зовнішні експерти в розробці доктрини Збройних сил України, і швидше за все вона буде презентована адміністрації президента. У мене запитання до Артема. Скажіть, будь ласка, говорять про те, для того, аби заморозити цей конфлікт, треба залучення миротворчого контингенту. Що ви думаєте з цього приводу? Справа в тому, що мало хто знає, що насправді миротворчі війська. Миротворчі війська працюють в буферній зоні. Зараз буферна зона – це саме зона АТО. Тобто миротворці не мають права здійснювати свою місію там, де відбувається збройний конфлікт. Який може бути вихід? Тобто є така можливість, чи вона одразу відпадає? На даний момент це маніпуляції просто.
відбувається. Для того, щоб туди ввійшли миротворчі війська, треба, щоб у нас була буферна зона. Її зараз немає. І знову ж таки, зі сторони Росії також є миротворчі війська. Згадаємо Нагірний Карабах, Абхазію. Там миротворці були саме росіяни. І, на жаль, на місцеве населення це мало негативний наслідок. Микола, що ви можете додати? Я хочу сказати, що у Заходу, загалом, у консолідованого Заходу немає мотивації вводити жодні контингенти війська в Україну. А чому? Ну, скажімо так, ви запитували про Сполучені Штати Америки, а ця країна задає тон у західному світі. По-перше, при Обамі Сполучені Штати не втручаються у військовому плані в інші країни світу. По-друге, у Обами стікає строк президентської каденції, це останній його рік. Тобто радикальних змін, радикальних рішень не буде. Навряд чи слід очікувати. Так, і тому, якщо говорити про нову доктрину, новий бюджет, я вважаю, що підтримка України буде фінансова, організаційна, але не більше. І я не бачу, щоб Сполучені Штати надсилали контингент в Україну, в Сирію. Це суперечить їхнім інтересам на сьогоднішній момент. Але коли офіційно заважають спостерігачам ОБСЄ проводити моніторингову місію, чи не може це бути таким тривожним сигналом про те, що все ж таки треба знайти якийсь ключ для того, аби зробити це? Андріано. Сигналів безліч тривожних, так і в умовах війни вони будуть постійно. Ось, механізми є, механізми використовуються, як на мене, на всю силу. З одного боку відбувається паралельна реформування Збройних сил, з іншого боку відбувається залучення коштів ззовні. Я думаю, що одним із таких ще механізмів є залучення зовнішніх експертів, військових, в підготовку наших військових. І про це сьогодні говориться дуже активно. Я думаю, що в 2016 році ця програма почне діяти більш активно. А стосовно місії ОБСЄ, ми розуміємо всі проблеми, з якими стикається ця місія, але з іншого боку, я не думаю, що вона зможе більш ефективно виконувати свої завдання на Донбасі. Санкції на Росію чи зробили свою справу? Чи якимось чином можна стверджувати, що вони призупинили збройний конфлікт? Послабили позицію окупанта? Однозначно, так. Ми бачимо значні втрати, фінансові втрати з боку російського бізнесу в світі, в Україні. І, власне, я думаю, ті певні перші такі позитивні зрушення – це якраз результат цих санкцій. Пане Миколо, що ви думаєте з цього приводу? Я санкції не відділяю ще від іншої, скажімо, проблеми Російської Федерації – це кон'юнктура на ринку нафти. І це дає сумарний ефект. Я не думаю, що Російська Федерація стратегічно змінить плани стосовно України і загалом пострадянського простору, тому що, перш за все, позиція цієї країни ірраціональна. Вона не залежить від санкцій, втрат. Є певні речі, які для Російської Федерації є надважливими, і вони вищі за фінансові втрати. Але врешті-решт, я вважаю, що цей механізм тиску, він є дієвим, і врешті-решт він свою справу зробить. Тому і на формат вже послали Гризлова, так? Мінські домовленості, як останній такий інструмент. А говорячи про мінські домовленості, про мінські формати, і говорять про те, що треба визнати його фіаско, альтернатива Женево-Будапештського формату, взагалі, Андріано, скажіть, будь ласка, який формат допоможе? Немає значення форма, важливо зміст. Я буду це повторювати, мабуть, постійно. Головне, чи є воля всіх сторін домовлятися. Ми розуміємо, що Росія не хоче домовлятися, але все-таки я наполягаю на тому, що сукупність різних тисків змушує її йти на певні поступки, але при тому в будь-яких домовленостях вона намагається зберегти обличчя,
обличчя сильної країни, там, захисника і так далі. Тому немає значення, в якому форматі будуть відбуватися ці домовленості. Головне, щоб вони відбувалися, і щоб потихеньку, крок за кроком, ми відчували певні зрушення. Що ж це таке крига з кресла, пане Микола? Що ви думаєте з цього приводу? По-перше, хочу сказати, фіаско, що... потерпів мінський формат чи ні? І от що ви можете сказати з приводу Будапештсько-Женевського? Ну, все відносно. Якщо говорити про мінський формат, треба згадувати, як він починався. Він починався як формат, який потрібен всім. України на той момент була трагедія під Іловайськом. У Росії були санкції. ЄС треба було локалізувати конфлікт. Тобто Мінські угоди на той момент, коли вони укладалися, вони були потрібні усім. Так? Якщо говорити про сьогоднішній день, ми вже обговорили, що вони і не виконуються, але вони потрібні. Тому я погоджуюся, що Мінська угода, вона буде трансформуватися. Її можна називати 3-4, тобто однозначно по мірі трансформації ситуації буде змінюватися і угода. Але все ж таки не в угоді суть, так і не в форматі. А як буде змінюватися ситуація на фронті, як буде змінюватися економічна ситуація в Росії, в Європейському Союзі, мігрантська криза, наскільки питання буде актуальне для світових гравців, від цього буде залежати і рішення. Але ж підходить новий формат, так? Вже стає відчутним, що все ж таки формат домовленості зміниться все одно, рано чи пізно. Я можу так сказати, ймовірно, що весь 16-й рік буде під в контексті Мінських угод і нічого не зміниться. Говорять про план будь-якою ціною, або ж все ж таки має бути план перемоги будь-якою ціною, або ж просто якийсь план виходу із військової кризи. А пані Андріано, як ви вважаєте, який має бути план і як взагалі можна наблизити так перемир'я? Ну, як на мене, найвища ціна – це людське життя. І тому, коли йде мова про чи воювати, чи домовлятися, я говорю, що потрібно шукати максимально механізми, політичні механізми вирішення конфлікту. Микола, що ви думаєте з цього приводу? Я вважаю, що треба, звичайно, домовлятися, але основна проблема в тому, що у України немає остаточної стратегії стосовно Донбасу та Криму. Тому для початку треба на рівні еліти зрозуміти, яка у нас стратегія стосовно цих територій. Розібратися всередині нашої держави. І тоді вже рухатися у відповідності до стратегії. Так, і чесно зізнатися. Артем, ваша точка зору? Моя точка зору в тому, що полягає, нові угоди потрібні, тому що зменшилась кількість обстрілів, зменшилась кількість загиблих, як серед наших військових, так і серед місцевого населення, значить, є однозначний плюс від цього. Нові угоди, однозначно, пункти сильно не зміняться, тому що основні вимоги – це до сих пір припинення вогню, обмін полоненими і контроль над кордоном. Ну що ж, я дуже дякую за те, що ми сьогодні це обговорили. Нагальне питання для кожної родини, для кожного українця про те, що відбувається на сході нашої держави і як наблизити мир, що відбувається зараз і чому так все довго розтягується у часі. Нагадаю, що сьогодні у мене в студії в гостях були Андріана Костенко, політолог, Микола Назаров, директор Центру дослідження регіональної безпеки СМДУ і Артем Бондар, доброволець ДУК 5-й батальйон. Шановні гості, ще раз дякую вам за те, що завітали до нас. Всім бажаю миру.